На цьому чемпіонаті б'ються голими руками. Виграє той, хто першим поборе супротивника. Більшість спортсменів – учасники АТО. Кажуть, коли з ворогом зустрічаєшся у притул, навички рукопашного бою можуть урятувати життя. Сьогодні розпочався чемпіонат Збройних сил серед видів Збройних сил та вищих військових навчальних закладів. На цих змаганнях представлені кращі спортсмени з рукопашного бою Збройних сил України. Сергій успішно поєднує навчання у військовому виші та спорт. Здобув звання майстра спорту України з універсального бою міжнародного класу. Став двократним чемпіоном світу та чемпіоном Європи. Без спорту себе не уявляє. Він розвиває виносливість, різкість, загартовує як свій характер, дає якби змогу стати сильнішим у всіх качествах людини. Тренер Сергія впевнений у можливостях своєї команди і не приховує амбітних планів. Ми будемо намагатися привести до нашого славетного вишу перше місце і кубок за перемогу в чемпіонаті Збройних сил серед вищих військових навчальних закладів з рукопашного бою. Серед юрби спортсменів та гостей зустрічаємо ось цю маленьку дівчинку. У свої 8 років вона з неабияким інтересом спостерігає за змаганнями, адже й сама спортсменка. Я займаюся спортивною гімнастикою, акробатикою, прыжками в воду. Картинг, парусний спорт, дзюдо. Це ще далеко не весь перелік захоплень Ніколь. Та й численних нагород вона вже не в змозі перелічити. Я побила 23 рекорди. І ще у мене є стільки медалей, якось їх перечитати не можу. Дівчинці любов до спорту прищепив батько. Він стверджує, за такими здібними дітьми українське спортивне майбутнє. Мета – стати олімпійською чемпіонкою і, як Ніколь заявила, не по одному виду спорту. І на сьогоднішній день вона поки крок за кроком йде до цієї мети. Батько переконаний, що Ніколь є прикладом для сучасної молоді. Тому дівчинка понад місяць тренує команду з рукопашного бою Київського військового ліцею імені Богуна. Ніколь є прикладом, золотим прикладом для нашої нації, що дійсно ми в своїй державі можемо створити здорову націю. Змагання тривали 2 дні. У загальному заліку третє місце виборола команда сил спеціальних операцій, друге – збірна сухопутних військ, а почесне перше місце вибороли десантники. Серед військових вишів першість здобули харків'яни. Призери цього чемпіонату увійдуть у збірну Збройних сил України та змагатимуться за кубок президента України серед силових відомств. Катерина Литвинчук, Вадим Стасюк, Військове телебачення.